А ми продовжуємо розповідати про відпочинок українців за кордоном під час локдауну та один із єгипетських курортів – Марса-Алам, який став популярним серед наших туристів. Там наші співвітчизники навчають єгиптян розмовляти українською та готувати борщ. Анастасія Старовойт продовжить. Зараз у цьому готелі відпочивають майже 300 українців. Від початку карантину їх тут побувало понад 3 тисячі. Через таку кількість наших співвітчизників курорт зазнав деяких змін. Персонал курортів почав завзято вивчати українську мову. Ласкаво просимо до Марса-Алам. Доброго дня, любі українці. Слава Україні! Алекс пропонує туристам спа-процедури і масаж. Коли українців у готелі побільшало, чоловік взявся вивчати нашу мову, аби краще розумітися з клієнтами. Я маю різні масажі, я маю пропозиція, я маю так добра знижка. Українці товариські і приязні. Коли я починаю спілкуватися українською і не знаю деяких слів, вони допомагають мені. Обмінюватися досвідом і мовами – поширена практика, розповідають досвідчені мандрівники. Вони почали вчити українську мову. Хтось менше, хтось більше. І зразу стали популярними. Ну, вони ж теж слідкують в мережах. І тут у нас є хлопці, які вже досить непогано говорять. Ну і, звісно, це приємно. Приємно нам, приємно гостям. Зовсім по-іншому люди це сприймають. Але в той же час ми просимо і наших туристів говорити, ну, хоч декілька слів арабською мовою, а також поправляти місцевих, коли кажуть нам «спасібо» замість «дякую». У Марса-Аламі почали цікавитися не лише нашою мовою, культурою, а й традиційними стравами. Після того, як наші кухарі провели майстер-класи з приготування борщу, його почали подавати у ресторані готелю. Дуже часто буваємо в Єгипті і скажу, це перший готель, в якому встретили український борщ. І на відпочинку завжди не вистачає іменно борща. Українське до вподоби і єгиптянам, тож вони залюбки заводять знайомства і мріють побувати на батьківщині своїх нових друзів. Вони люблять відпочивати, тому що багато працюють в себе вдома. І це люди, які цінують те, що ти робиш. Безпечно і напряму зі столиці українці можуть літати до Марса-Алама до середини травня. Анастасія Старовойт, Андрій Раман, новини телеканал «Інтер».